Впродовж 2 тижнів експертна комісія у Дніпрі досліджує причини аварії гуртожитку Дніпровської політехніки. Інженери поки що робити висновки не поспішають, тільки висувають версії. Одне з вірогідних припущень будівельників – це просідання ґрунту через зливи та зміни потоку ґрунтових вод. Через зведення нових будівель ґрунтові води змінюють своє русло. Ймовірно, вода могла потрапити під фундамент гуртожитку, і це послужило причиною суву. П'ятиповерхівка вже просіла на 10 сантиметрів. Станом на тепер із кожним днем додається по 1 міліметру. Проте, кажуть, загрозу руйнації будівлі гуртожитку можна ліквідувати. Щоб запобігти повторенню подібних аварій, будівельники вважають за необхідне створити на міському рівні програму вивчення ґрунтових вод та вести моніторинг. Вода тут достатньо такий плотний, плотна така частина, до якої треба слідити. Аккуратно обращаться с такими зданиями и вести постоянный мониторинг, особенно возле зданий старой постройки с ленточным фундаментом. Мы уже изучили полностью состояние конструкции, знаем, где опасная часть, где не опасная часть дома, и разработали уже рабочие чертежи по усилению, временному усилению конструкции, чтобы вывести его из аварийного состояния. И я думаю, что в ближайшее время строительная организация реализует эти чертежи. Там будет усиление изнутри и снаружи, будет рама временная возведена для подхвата этих висящих конструкций. И тогда исчезнет угроза обрушения. Тим часом, як нам стало відомо, санітарна група продовжує виносити речі мешканців із аварійного гуртожитку. Студентів до будівлі не впускають.